На телеканалі НДК інформаційний підсумок п'ятниці, 1 липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Засідання робочої групи зі стратегічного планування відбулося в Коломиї. Муніципальний оркестр Коломийського відділу культури райдержадміністрації «Сурми Покуття» підкорив Польщу. Допомоги потребує 21-річний мешканець Косівщини Іван Сорохан. Про це та інше детальніше. Військовий Василь Мочернюк помер на Сході. 40-річний захисник, наш земляк із П'ядиків, помер у Красногорівці на Донеччині. Тіло захисника привезли до рідного села. Засідання робочої групи зі стратегічного планування відбулося в Коломиї. Члени групи – ініціативні містяни, які мають на меті докласти свої зусилля, знання та досвід для покращення життя у рідному місті. Серед них – громадські активісти та підприємці. Власне, вони і розроблятимуть стратегію економічного розвитку Коломиї. Стратегічне планування Коломиї обговорює робоча група. Взяти участь у подальшому розвитку рідного міста виявили бажання понад 40 активних та ініціативних коломиян. Серед них громадські діячі, політики, медики. Кажуть, нині байдужим до майбутнього Коломиї бути просто не можна. Стратегія розвитку міста, вона надзвичайно важлива для любого населеного пункту, а оскільки наша Коломия – це місто найкраще на Україні, і нам треба всім разом напрацювати якусь концепцію і кудись рухатись разом. Бо на сьогоднішній день в більшості випадків виникає ота басня «Лебідь, рак і щука». Всі ніби хочуть чогось хорошого, але рухаються всі з різними векторами, а віз залишається на тому самому місці. А якщо буде розроблений такий рамковий документ або рамкова стратегія розвитку міста, і більшість учасників, які хочуть змінити місто, будуть рухатись в одному напрямку, я точно знаю, що у нас все буде добре. Декілька років тому вже був такий проект USAID, який працював над тим, щоб розробляти стратегію таких містечок, як Коломия, для того, щоб впроваджувати прийняття бюджетів за програмою цільовим методом. Але все-таки чомусь воно в Україні далі розмов справа не йде. Я все-таки маю надію, що від теорії ми вже нарешті перейдемо до практики і будемо дійсно жити, і наше місто буде розвиватися за загальною стратегією, бюджети будуть формуватися під цю стратегію, комуналка, інфраструктура міста також буде розвиватися за стратегією, тому що все-таки це є основний документ розвитку міста. Стратегія розвитку міста – це його майбутнє. І мені здається, що без молоді місто не має жодного майбутнього, а в нас тільки два невищі, а середні спеціальні учбові заклади, не вважаючи там професійну освіту. Тому це самий цікавий проект, який може міська влада, може оцей проміс розробили, і обов'язково треба долучатися всім небайдужим. Стратегічний план розвитку міста має бути дієвим, а не таким, що залежується у шухляді, каже заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Кожне підприємство повинно мати бізнес-план, а місто взагалі має знати, куди і як рухатися далі. Сьогодні одні представники, одні люди є у владі, завтра прийдуть інші. І для коломиян, для громади міста дуже важливо, щоб ми розуміли, куди ми йдемо. Ми старалися підібрати людей з різних прошарків, з різних політичних сил. Тобто, щоб ми могли почути кожного, хто є в цьому місті. Щоб ту стратегію, яку ми разом розробимо, щоб за неї готовий був стояти кожен коломиян. Це от ключове завдання для нашої робочої групи. Тут ще один важливий такий момент варто зазначити, що дуже часто такі стратегічні плани роблять, але вони всього-навсього залишаються на папері. Я вважаю, що для Коломиї такого плану не потрібно. Дуже важливо, щоб цей план, він був в свідомості, в голові кожного коломиянина, щоб кожен розумів, що ми хочемо бачити в нашому місті через 5, через 10 років. І всі готові були заради цього працювати. Думок щодо розвитку міста багато. Це і туризм, і, звісно, підприємництво, і загалом комфортне проживання кожного коломиянина в рідному місті. Власне, в таких обговореннях і дискусіях треба визначити, куди ми далі рухаємося. І допомогти в цьому нам має канадсько-український проект розвитку міст. Моє основне завдання – це здійснювати консультаційний супровід розробки стратегії розвитку міста Коломиї на 10-річний період. Це буде відбуватися за певною методологією і процесом.
Тобто сьогодні це перша зустріч. Ці люди, котрі тут сьогодні присутні, це робоча група, яка фактично і буде розробляти стратегію. От вона теж підібрана відповідно до методичних рекомендацій, які ми давали для міста. Розробка складається з певних етапів. І от, скажімо так, ми станом на сьогодні певний етап пройшли, це етап аналізу. Там було здійснено соціально-економічний аналіз ситуації в місті, було проведено опитування підприємців на предмет, як їм тут ведеться і як вони оцінюють підприємницький клімат, що їм заважає, що їм допомагає. І з цим сьогодні, власне, я приїхав. До розробки стратегії розвитку доєдналися як мінімум 40 осіб, ще зо два десятки прийшли також на засідання до Палацу культури «Народний дім», зазначив експерт Асоціації економічного розвитку Коломийщини Віталій Вандич. Я думаю, що ми їм запропонуємо долучитися до роботи офіційно, мати статус учасника робочої групи, для того, щоб їхні ідеї так будуть враховані в документах, в стратегії, в програмах, але для того, щоб коли буде укладатися остаточний документ, там мають бути записані всі учасники, хто висловлював ідеї, хто працює і так далі, щоб ці люди мали можливість також себе, їхні прізвища були записані в книзі Коломиї, в стратегії Коломиї, то ми запропонуємо їм долучитися до участі в цих фокус-групах, робочих групах. Я хочу підтримати бачення коломийської влади, щоб це був дієвий документ, а не документ, який буде лежати на полиці, і чиновники чи службовці не будуть знати навіть, де він лежить. Це має бути дороговказом, тому що стратегія розвитку міста чи стратегія розвитку громади – це є як у бізнесі бізнес-план. Коли я не перестаю це говорити, я завжди це повторюю, коли ви хочете залучити в бізнес кошти, кредити, наприклад, у банках, ви йдете в банк, банкір питає, дай бізнес-план, що ти хочеш зробити. Так само і стратегія є своєрідним бізнес-планом громади. Коли ми хочемо інвестора, коли ми хочемо щось розвивати, чи це буде туризм, чи це буде легка промисловість, то інвестор скаже, хто ви є, що ви є, покажіть, хто ви є. І тому інвестору має пропонуватися стратегія. Також у рамках проєкту «Проміс» в приміщенні Асоціації економічного розвитку Коломийщини відбулася зустріч фокус-групи для підприємців Коломиї. Для того, щоб ми без участі влади просто сіли і обговорили, які є проблеми в місті, які заважають розвиватися підприємництву. Для того, щоб підприємці могли відверто озвучити ті проблеми, бо тому що ми знаємо, в кожній громаді є свої проблеми, але хтось про це говорить відкритіше, хтось закритіше. І, власне, проект «Проміс» взяв на себе таку місію, таку мету зробити рекомендації для органів місцевої влади, для того, щоб розглянули ці рекомендації на сесії чи на виконкомі, чи на засіданні виконавчого комітету міської ради і прийняли відповідні рішення, щоб ці рішення вплинули на позитивний розвиток малого і середнього підприємництва в місті Коломиї. З остаточним варіантом стратегії розвитку Коломиї до 2026 року ініціатори мають вийти на засідання сесії Коломийської міської ради у жовтні чи листопаді цього року. У 2017-й Коломия вже війде з реальною робочою стратегією та напрацюваннями. Муніципальний оркестр Коломийського відділу культури райдержадміністрації «Сурми Покуття» підкорив Польщу. Музиканти були гостями 3-го надбалтійського міжнародного фестивалю духових оркестрів у Гнєвіно та Гданську. Митці із Коломийщини не лише презентували власні твори, але разом із іншими колективами виконували світові та польські мелодії. Разом із сурмами на Балтику виїжджав і мій колега Богдан Малецький. Дорога до братньої нам гміни Гнєвіно далека. Це понад 1100 кілометрів. Однак після приїзду на артистів із Коломийщини чекав ще й фестиваль. А розпочинається все традиційно ходою вулицями невеличкого польського містечка. Далі «Сурми Покуття» виступали на 3-му надбалтійському фестивалі духових оркестрів. І знову ж кожен із 17 оркестрів, а саме стільки їх було на міжнародному фестивалі, мусив пройти повз центральну сцену і журі, яке оцінювало дефіле та гру колективів. Наші музиканти виступали другими того дня на головній сцені фестивалю. Їхній виступ дуже сподобався глядачам.
оркестру Богдан Бокотько каже, що задоволений виступом колективу. Його вразила організація дійства та забезпечення оркестрів всім необхідним. Підтримали його і музиканти. Перебування в Польщі, ми задоволені всі. Гарно прийом наш. Сподобались духові оркестри, які приймали участь у фестивалі. Возили нас у місто Гданськ на марш-парад. Бачили історичний центр. Були на Балтійському морі. Віддихали. Поїздка дуже корисна для обміну досвіду. Побачивши і почувши все у нашій близькій країні, сусіді Польщі, дуже справили великі враження, незабутні враження. Почуто багато дуже оркестрів, костюмів різних нових для нас, можна сказати, в нас не які інструменти, які ще не використовуються в нас. Враження незабутні. Були на озері, каталися на катері на морі, були на Кашутському оці. Гданськ – дуже красиве місто. Оці їхні арки, великі костели. А ще ми мали нагоду у фан-зоні, де, до речі, проводили свої прес-конференції, чемпіони світу та Європи іспанці, переглянути матч Польща-Швейцарія. Опісля керівник делегації Коломийщини Роман Дячук та від гміни Гніміно Збігнів Вальчик поділилися враженнями від побаченого. Я jestem przede wszystkim szczęśliwy, że miałem przyjemność oglądać mecz wśród przyjaciół. Я дуже щасливий з того, що міг подивитися цей матч разом із приятелями з України. Бо ми ще нещодавно вболівали за вашу команду. А зараз ми разом підтримуємо біло-червоних. І я щасливий, що польська збірна виграла. Хоча подекуди Швейцарія і виглядала добре, але ми все-таки перемогли. Бо футбол – то така гра. Щось виходить, а щось і не виходить. Але найбільше все залежить від щастя. Сьогодні воно було з нами. Вийде, не вийде, незалежно від якості гри і приготування, то ще саме трохи щастя. Наші були найближчі сусіди, наші приятелі, яких ми гостюємо, і, звичайно, боліваючи перш за все за Україну, ми все-таки болівали сьогодні однозначно за Польську. Ну, дуже тяжка гра, звичайно. Ми задоволені, тому що задоволені ті, до кого ми приїхали, задоволена Польща. Ну, ми в них гостюємо, і, звичайно, ми справді за них болівали, тому що це наші добрі приятелі, наші сусіди. Мали нагоду наші артисти і гарно відпочити у Поморській гміні. На кораблі каталися озером Жерновець, а потім отримали і спеціальну нагороду фестивалю. Також додому привезли музиканти велику кількість нот. Із Гнівіно Республіки Польща Богдан Малецький, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК». З гмінний оркестр «Дента» із Жукова. Коломийські учні побували у Польщі. У рамках міжнародної співпраці вихованці природничо-математичного ліцею відвідали місто Ниса. До слова, польські школярі теж приїздять у гості до коломиян. Своїми враженнями від подорожі школярі поділилися із нами. Ользі 14. Вона ліцеїстка. Дівчина одна серед небагатьох, кому пощастило побувати у Польщі, зокрема у Нисі. Це місто побратим Коломиї, тому такі поїздки є взаємними і частими. Цього разу учні природничо-математичного ліцею у сусідній державі були 7 днів. Ми знали, що ми будемо жити в польських сім'ях, але не очікували, що нас настільки гостеприємно приймуть. І що будуть за нами так родини піклуватися, як за своїми дітьми. Ми мали змогу відвідати уроки в гімназії, на яких польські викладачі зробили для нас майстер-класи. Вони вчили нас польських пісень, танців та інтелектуальних ігор. Ліцеїстка Олександра в захопленні від цьогорічної екскурсійної програми в Нисі. Дівчина розповідає, це дало змогу побачити усе архітектурне розмаїття польського міста. А ще на практиці застосувати польську мову, яку учні вивчають у Коломийському ліцеї. По-польськи було не так і складно спілкуватися, так як ми вивчаємо польську, але на практиці більш досконало і поглиблено можна вивчити, ніж на уроках. Мені найбільше сподобалась наша прогулянка корабликом по Ниському озері, після якої нам організували пікнік з нашими польськими сім'ями та друзями. Ми були на екскурсії в Чехії, де нам провели екскурсію по музею, ботанічному саду і зоопарку. Здивовані коломийські ліцеїсти теплим прийомом у польській Нисі. Розповідають, жили у сім'ях, які прийняли їх як рідних. Та й загалом поляки видались нашим дітям гостинними та привітними. Тому враження від побаченого просто переповнюють. Сім'ї польські прийняли нас дуже тепло, так ніби ми насправді були їхніми близькими родичами. Мені сподобалося
Всі люди в Польщі такі життєрадісні, всі веселі. В Польщі люди роблять все, що хочуть, там в них більше можливостей взагалі. Якби мав можливість, я б з радістю жив десь в Польщі. Наша поїздка була дуже пізнавальна та цікава. Ми жили в польських сім'ях, ми ходили на різні фестивалі, концерти, ходили на екскурсіях, купалися в басейні. Також ми ще вдосконалили свою польську мову. Я дуже хочу повернутися до своєї другої сім'ї, яка знаходиться в Польщі. Діти в захваті від поїздки до Польщі, але щоб вона відбулася, довелось докласти чимало зусиль, розповідає директор природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна. Ліцей заключив угоду з гімназією міста Ниси, а сьома школа міста Коломиї заключила угоду з школою підставовою номер 3 у місті Ниса. І ми поїхали спільно, ліцей і школа номер 7. Дуже багато працювали в плані обміну досвіду роботи вчителів, обміну досвіду роботи і навчання діток. Дивилися на організацію навчального процесу у польських школах, на програми, які вивчають діти, на навчальні такі кабінети, досить насправді насичені, матеріально забезпечені, тому що всі наші вчителі мали доступ і мали можливість побувати на уроках у вчителів польських, тому що у них ще в цей час іде навчання, коли в нас вже канікули. Ця поїздка вдалася, вважає Ганна Пасічна. Бодай тому, що задоволення отримали діти. Та й дорослі почерпнули багато корисного. Крім того, ознайомилися з традиціями та звичаями поляків і показали наші, українські. Ми виступили з концертом перед аудиторією, перед повним заповненим залом Народним домом у Нисі. Діти співали, танцювали, розказували вірші українською і польською мовою, що були справді подивовані люди, які були присутні на цьому концерті, і аплодували, і співали навіть разом з нашими дітьми, бо ми виконували пісні польською мовою, і вони підхоплювали і співали разом з нашими дітками. Ми дуже вдячні польській стороні, тому що з вдячністю хочу сказати директору гімназії пані Мальгужаті, директору школи підставової номер 3 пані Марії і директору Рольника, це такий коледж у пану Томашу, які гостеприємно нас прийняли, тому що діти жили по сім'ях, а ми жили в такому готелі у Рольнику, і пан Томаш кожного дня приходив до нас запитувати, чи ми задоволені, чи все гаразд, чи все добре. Ми зустрічалися з нашими дітками, які навчаються у університеті у Нисі. Це ті діти, які минулому році, пам'ятаєте, 10 дітей наших поступили в Нису, і вони навчаються там безкоштовно. Проживають у Рольнику, їм теж дали безкоштовне проживання і ще й отримують стипендію. Таку співпрацю та обмін досвідом українці і поляки планують продовжувати і надалі. Днями гості з сусідньої держави відвідали Коломию, а вже в серпні наші коломийські діти знову побувають у Польщі. Один із кращих танцювальних колективів «Гомін Карпат» нині діє у Нижньому Вербіжі. Нещодавно юні артисти підкорили Буковель. Вони отримали медалі та грамоти міжнародного фестивалю «Буковельський зіркафест». А разом із виконавицею Романою Ющак діти стали і володарами гран-прі фестивалю. Про те, чим живе сьогодні колектив, дізнавалися наші журналісти. Це вже другий візит «Гомону Карпат» на фестиваль до Буковелю. Однак минулого року їздила інша група, тому цього разу молодші учасники мріяли не підвести старших колег. І їм це вдалося, вважають керівники колективу Мар'яна Марук та Христина Сербенюк. Були ми вже вдруге, останній раз минулого року в листопаді. Сподобалося так само і цього року, як і того. Але цього року ми везли трошки менших дітей по віку, молодшу групу. Вони вперше були з ночівлею на такому фестивалі. Для них, напевно, насамперед було більше ночівля. Цікавіше, ніж виступати, так? Також сподобалось те, що був дуже високий рівень фестивалю. З нами змагалися, з Києва було десь 5 колективів, може й більше. Одеса, Харків, Дніпропетровськ, дуже сильні. З Івано-Франківської області були тільки ми один колектив, і з міста Івано-Франківська один, також молодша група такого віку, як і наші дітки. Ми хочемо запросити однозначно з 1 вересня нових танцюристів до нас у колектив, але загалом в фестивалі хочу подякувати особисто батьків за їхню допомогу, за їхню підтримку, тому що якби не вони, їхня фінансова допомога, ми б однозначно туди не поїхали.
Дітлахи розповідають, що спочатку їм було страшно виступати, адже на конкурс приїхало чимало сильних танцювальних ансамблів. Однак потім вони адаптувалися і гідно представили наш край на міжнародному фестивалі. Ми зустрічалися з Віктором Павліком. Ще час ми бачили багато гарного. Ми з Ночилою там були. Там було дуже гарно, ми змагалися з конкурентами, ми зайняли гарні місця, маємо кубок завдяки Мар'яні Романі Марук і Христині Романі Сербенюк. Я б хотів туди ще раз поїхати, і мені сподобалось, що ми зайняли перше місце, друге, третє. Я би хотіла поїхати ще в Буковель. Нам там мені дуже сподобалося. Особливо, що ми зайняли друге місце і третє, і ще гран-прі з підтанцьовкою. Та найбільшого успіху танцюристи добилися із співачкою Романою Ющак. До речі, вона навіть і не думала брати участь у фестивалі. Її пісня і хореографічна композиція колективу підкорили глядачів та суддів. Вдячна Мар'яні Марук та колективу, які підтримали мене на цьому виступі, тому що якби не їхня постановка танцювально-хореографічна, тобто я б, напевно, не здобула, можливо, це гран-прі. Але враження були надзвичайно хороші, тому що не очікувала насправді, що зможу здобути таку перемогу для Коломийщини, для Івано-Франківської області і для нас, для нашого колективу. Тепер юні танцівники мають змогу трішки перепочити, однак ненадовго, адже у них заплановано ряд фестивалів. І, зокрема, у Кам'янець-Подільському. Своїми успіхами на таких конкурсах вони пообіцяли поділитися і з нами. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». Допомоги потребує 21-річний мешканець Косівщини Іван Сорохан. Хлопцю потрібно 70 тисяч доларів для пересадки нирки. Таку операцію можна здійснити лише за кордоном, адже рідних донорів у хлопця немає. Троє рідних братів померли від ниркової недостатності, а батьки уже у поважному віці. У Коломиї організували благодійний концерт, де збирали кошти для Івана. 3 роки тому життя Івана Сорохана різко змінилось. Йому поставили страшний діагноз – гостра ниркова недостатність. Від такої хвороби померли його 3 рідні брати. Тому рідних донорів у хлопця немає. Старенькі батьки у розпачі, проте не втрачають надії. З людською поміччю вірять, їхній наймолодший син житиме. На операцію потрібно 70 тисяч доларів. Потрібно десь до 70 тисяч доларів на операцію. Бо в нас не дозволено, бо має бути родинна нирка по першій лінії, тато, мама, рідний брат, рідна сестра. Ну, і це неможливо у нас зробити. Вже 3 сини померли. 20 років, 13 і 17. Прошу вас допомоги. Прошу всіх небайдужих людей спасти мені сина. Я його родила вже 42 роки. Вже нелегко мені було його кутати, бо роки вже великі. І дуже мені прикро дивитися тепер на це. Я прошу всіх, хто не байдужий, поможіть нам. Певну суму небайдужі вже зібрали для Івана. Та цього недостатньо, адже 70 тисяч доларів – величезна цифра для українців. Збирають кошти усією Косівщиною та Коломийщиною. А тепер вирішили організувати спільний благодійний концерт. Ми повинні підтримувати один одного і допомагати у скрутних життєвих обставинах, переконаний голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Ми повинні співчувати, повинні розуміти суспільство, повинні розуміти наших співгромадян. І в даному випадку я щиро вдячний провідному спеціалісту відділу культури Коломийської райдержадміністрації, народному артисту Миколі Ковацюку, який був ініціатором цього концерту. Благодійний концерт підтримки хлопчика, який справді хворий, родина, яка, на жаль, втратила вже 3 дітей по зовсім зрозумілій нам хворобі, є шанс допомогти останній дитині. Ми мусимо бути солідарні з такою бідою. На Косівщині активно допомагають земляку. Хлопець дуже добрий, активний, молодий, а головне – прагне жити. Збирають кошти у владних установах, в храмах Косівщини, в культурних закладах та усі небайдужі, розповідає головний режисер районного будинку культури міста Косів Оксана Шкрібляк.
Наші люди долучаються, і в церквах долучаються, в кожній церкві збирають гроші. Люди збирають, і в селі допомагають. Збирають, але велика дуже сума – 70 тисяч доларів. Не так легко зібрати. Батьки старенькі. Три смерті вже в сім'ї було, і ви самі розумієте, вони вже такі розгублені, нічого не знаю, що робити, хлопчик хоче жити, 21 рік дитині. І ми, напевно, дуже добру справу зробили, щиро-щиро вдячні коломийчанам, що відгукнулися на цю пропозицію і допоможуть нам. Івана уже обстежили. Кажуть, організм молодий і міцний, тому мав би сприйняти новий орган. Пройшов обстеження і чекає на нирку. Тому кошти потрібні терміново. Це наш обов'язок – допомогти хлопцю. Він справжній українець, каже заступник голови Косівської районної ради Володимир Петричук. Ініційовано це головами районних рад Коломийського та Косівського району, значить, на допомогу великому українцю Івану із Черганівки. Значить, важка недуга спіткала чудового українця, і тому на цій основі так воно якось розгорнулося інформаційно глибоко, що ранило серця, душі багатьох нас на Косівщині, на Коломийщині, і десь такий вийшов великий проект. Таланти Коломийщини та Косівщини організували спільний благодійний концерт. Скриньку поки не відкривають. Наразі вона у районному відділі культури, що на вулиці Театральній. Там ви можете пожертвувати свої кошти для лікування Івана. А вже 8 липня спільну концертну програму коломийських і косівських артистів представлять у Косові, де теж збиратимуть кошти, аби врятувати 21-річного Івана Сорохана. На операцію потрібно 70 тисяч доларів. Їх треба зібрати якомога швидше. Допоможіть зібрати кошти на трансплантацію нирки Сорохану Івану Івановичу 1994 року народження. Потрібно зібрати 70 тисяч доларів. Рідних донорів немає. Три рідні брати померли через ниркову недостатність, батьки – пенсіонери. Кошти перераховуйте на картковий рахунок номер 41-49-48-59-42-94-50. 2 та 3 липня у селі Воскресінці відбудеться грандіозний арт-фестиваль «Трикутник». На вас чекає поєднання музики, літератури, рукоділля, живопису, кіно та безліч інших розваг. Усе це на лоні чудової прикарпатської природи. Розпочнуться виступи музикантів у суботу о 13-й годині. Ближче до вечора з 17-ї години працюватиме літературна сцена, де ви зможете послухати як метрів літератури, так і не менш талановитих початківців на письменницькій ниві. Під час концерту працюватиме дитячий майданчик, острівок східної культури, проводитимуть майстер-класи. Ближче до ночі, після 20-ї години, стартує вечірня сцена. Триватимуть запальні і незабутні виступи музикантів до 2-3 години ночі. А далі сцена перетвориться у кінотеатр «Просто неба». До світанку тут показуватимуть кінороботи молодих українських режисерів. Отож, не прогавте наймасштабнішу культурну подію літа – атмосферний фестиваль «Трикутник». 2-3 липня – село Воскресінці. Квитки можна придбати у антикафе «Генеза» та в кав'ярні «Букініст». В п'ятницю 1 липня, відразу після подій дня, дивіться фільм про перебування в Коломиї святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення. Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 1 липня 1899 року, в селі Войнилові тепер Калузького району народився Іван Белей, український лікар, громадсько-культурний діяч. 1947-50 роках
Іван Белей працював у бельгійському Конго, за що отримав вищу нагороду бельгійського уряду. Помер Іван Белей 1970 року у Філадельфії, Сполучені Штати Америки. Також 1 липня 1905 року в селі Марківцях біля Станіславова народився Василь Кархут, син Володимира. Навчався у Коломийській українській гімназії. Василь Кархут – організатор таємного ремісничого пласту, редактор журналу «Вогні», лікар у Львові та українському підпіллі року 1941-45. Був ув'язнений німцями, репресований також радянською владою та вивезений на Колиму. Автор повісті «Пшеничні нетра», рукопису «Аптека живої природи». Василь Кархут – особистий лікар митрополита Андрея Шептицького. Помер 9 жовтня року 1980-го у Львові, похований у Коломиї. Також 1 липня 1990 року в селі Нова Марківка на Коломийщині відбулося свято з нагоди повернення селу його первісної назви Рунгури, яку скасувала радянська влада. Подібні заходи з поверненням колишніх назв пройшли по багатьох населених пунктах краю. Того ж дня у Приколомийському селі Шепарівцях освячено символічну могилу борцям за волю України.